Before the war, you were negotiating and had dialogues and talks with President Vladimir Putin. What is your assessment of him right now? Коли я став президентом, я намагався не просто налагодити діалог. Я хотів, щоб у нас було предметне рішення складного геополітичного питання, щоб ми знайшли вихід з цієї ситуації, ситуації замороженої війни, яка може розпочатись повномасштабно. Я хотів, щоб ми змогли поважати порядок, поважати статут ООН. Я хотів, щоб вони вийшли з наших територій. Я хотів, щоб ми це вирішили виключно дипломатією. Всі мої намагання, дзвінки, наше перезавантаження навіть мінської групи, які провели, це не десятки зустрічей. Розумієте, вони там зустрічались, це не десятки зустрічей. Це були сотні. Просто сотні. Було щотижневе. Я не пам'ятаю, скільки це було тижнів, але майже 2 роки. Тобто це просто велика кількість була зустрічей. То, я думаю, більше сотні.